Ви будете розмовляти з Альфом? З яким Альфом? Не знаю, сер. Він сказав просто Альф. А-Л-Ф. А-Л-Ф. Може, це абревіатура якоїсь радикальної, підривної, комуняцької, ліберальної групи? А може, прізвище? Все одно перевірте. Уже шукаємо, сер. І негайно вистежіть, звідки сигнал. Вистежуємо, сер. І увімкніть зовнішній звук. Вам теж варто послухати. Вмикаю і слухаю, сер. Альф.